День знань для студентів і викладачів розпочався з літургії. Потім хресною ходою пішли до ближніх печер Києво-Печерської лаври. Там біля мощей покровителя київських духовних шкіл преподобного Нестора Літописця був звершений молебень. Просили про допомогу в навчанні. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, звернувся до всіх присутніх. Пусть Господь допомагає всім нам наступаючий год провести благоуспішно, щоб кожен з нас зробив маленький шаг, лічний шаг к Богу. Ми запитали в студентів про їхні очікування в новому навчальному році. Очікування нових знань, почерпнути хочеться, звичайно, і мудрості від викладачів, які тут вже викладають не один рік і мають великий досвід у педагогічній діяльності. Тому хотілося б, звичайно, поповнити свої знання новими цікавими речами. Поцікавилися в першокурсників про враження від першого навчального дня. До речі, цьогоріч до семінарів вступили юнаки з усієї України. Багатьох з них за плечима успішно закінчений світський вищий навчальний заклад. Сьогодні одночасно і радість, і переживання. Радість того, що поступив, що мрія моя збулася, а переживання, тому що це вперше поступив в духовний заклад, новий порядок. Новий крок у житті. Я відчув і велику радість, тому що була радісна служба, але я відчув величезну відповідальність, тому що я розумію, що мені треба, ну, не те, щоб докорінно, але, ну, початково повністю змінювати своє життя. Це велика праця, тому я, ну, сподіваюся, що Бог сподобить мене цю працю все ж таки подужати. А що викладачі бажають першокурсникам? Натхнення і пам'яті тієї миті, коли вони почули своє прізвище, коли їх зарахували. Оте бажання вчитися, оте горіння серця, щоб вони згадували, і ця іскорка їх далі запалювала і підтримувала протягом навчання. У першого проректора київських духовних шкіл є свій рецепт успішного навчання. Для всіх учнів і для всіх студентів рушійною силою є мотивація. Коли студент або учень не бачить мотивації, йому дуже важко засвоїти інформацію, оскільки сучасний інформаційний світ, він просто-напросто розпорошує його увагу. Потрібно бути цілеспрямованим, розуміти, що наші знання – це не просто спосіб пізнати себе, знайти себе. Ми себе не повинні шукати, ми повинні себе формувати. Наші знання – це інвестиція в майбутню користь ближньому. А Господь сказав, що немає більшої любові, як то душу свою віддасть за ближнього свого. Саме заповідь любові до ближнього лежить в основі навчання. Я вчусь для того, щоб принести користь ближньому. Всім бажаю справжньої, хорошої мотивації, розуміти про те, що ми маємо принести користь ближньому, і гарно вчитися. Усім, хто навчає та навчається, бажаємо плідного і радісного навчального року.